Я ваш підписник в Ютубі. По-перше, з цим хочу привітати. Не з цим вас хочу привітати, а з тим, що на обох ваших каналах вже більше мільйона підписників. Ви хизувалися золотою кнопкою. Да, уже за первый миллион на канале Дмитрий Гордон уже сегодня пришла золотая кнопка, я ее показал. Красивая. Чекаете другу, я так розумію? Да, ждем вторую, да. И, крім цього, ви записали два відео. Не інтерв'ю, а відеозвернення. Одне відеозвернення до Володимира Соловйова. Про це ми теж поговоримо. І інше відео – це відеозвернення до, і там перелік прізвищ, до Бальчевська, Мантян, Кацаби, Скрипіна, кого я ще забув в цьому переліку? Да, їх много, ім'я їм легіон. Так, чому саме їм привітання? Ну, в тому, що я взагалі дуже благодарний чоловік, і в тому, що у мене вже на кожному із каналів більше мільйона підписників, велика заслуга, во-первых, людей, які на мене підписуються, во-вторых, моїх героїв, героїв моїх інтерв'ю, і в-третьих, людей, які обо мне много говорят и много пишут. И я благодарю всех. Я, конечно, считал своим долгом поблагодарить и вышеуказанных вами товарищей, потому что без них, я думаю, такой популярности у меня бы не было. Забыв долучити до цього списка ще Балашова, який окремо теж і мені присвятив свою увагу, нашим, точніше, з вами розмовам, сказав, що я вас облизую в кожному інтерв'ю. Ну, Геннадій, ваші фантазії залиште при собі. Тож, тайний ротаман. Можливо. Тож, в чому, ну розкажіть, про що відео? Там ви показували ваші диски, ваші книги. Обіцяли роздавати подарунки. А ні, ну діло в тому, що я хочу премірувати своїх самих преданих поклонників, тих, кого ви перечислили, і я їм виділив книги. У мене 53 книги вийшло на сьогоднішній день, це книги з моїми інтерв'ю. И некоторые из этих книг я подпишу обязательно им. Кроме того, диски с моими песнями подарю, календарики свои. Все это будет в таких фирменных кульках с моим изображением, поскольку они преданные мои фанаты. Ну и ну, это определит комиссия во главе с Андреем Ивановичем Пальчевским, который возглавляет мой фан-клуб. И, в общем-то, я думаю, что будут справедливо розданы призы. Я вообще за справедливость. Андрей Иванович про це знает? Ну, сегодня же я ролик записал, он уже узнал. Вот. Я вообще за справедливость, чтобы всем сестрам было по серьгам. Да. Добре. У нас буде можливість в четвер поставити це запитання Андрію Івановичу за цим столом. Тож теж дочекайтеся. Но я вас хочу предупредить, так, что больше никаких вопросов не готовьте, потому что на этот вопрос он будет отвечать всю программу. Так, а у вас, я дивлюся, така взаємна любов. А я його люблю. Я не знаю, я його дуже люблю. Він талантливий чоловік. О многих його талантах ми ще не догадуємося. Але я думаю, прийде час і догадаємося. Він дуже талантливий. Добре. Перше запитання одразу, яке прийшло від вашого тезки Дмитра. Що б Дмитро зробив, якби був президентом? З одного боку, знаєте, таке по-дитячому запитання, я зараз без бажання вас образити, Дмитро наш глядач, але дійсно в цьому запитанні дуже багато вкладено. Мене дитина запитала, чи хочу я стати президентом, я відверто відповів ні. Вона дуже здивувалася. От Володимир Олександрович, який так дерзко пішов на вибори і дерзко їх виграв, показав всім, що в принципі будь-який чоловік, який хочет стать президентом, и который пользуется популярностью, и который любит свою страну, имеет шанс стать президентом. Это хороший пример, очень хороший пример. Я не думал над тем, что бы я сделал, потому что я не собираюсь в президенты. Вот. И мне даже, вот я сейчас на ходу начну сочинять, придумывать. Я думаю, что первым делом я бы взялся за судебную реформу, потому что с нее начинается все. Если будут честные суды, и честные судьи, высоко мотивированные и боящиеся коррупции, дальше можно начинать все уже после судебной реформы. Згадуючи відео, де ви обіцяли подарунки, ваші книги, ваші пісні на дисках, це відео було в Ютубі, і найцікавіший коментар, який мені сподобався, чому ви даруєте ваші пісні на дисках, зараз в моді флешки. А флешки в Гаагі, вже нічого не залишилось.